Спочатку зробила благодійний внесок, потім доєдналась до учасників пробігу хмельничанка Валентина Гесаль. Каже, є постійною учасницею велопробігів. У заїзді до Дня Героїв у Хмельницькому участь бере вперше. Я намагаюся щороку брати участь в забігах, різних велозаїздах. Наприклад, у нас велодень практикується, закриття велосезону, відкриття велосезону. Кілька разів у нас були патріотичні заїзди в вишиванках до Дня Незалежності, до Дня Прапора. Ось у мене ще залишився цей прапор. Цей заїзд, він особливий, тому що ми всі знаємо, загинув Віталій Поліщук, який якраз опікувався велоструктурою в нашому місті. Я просто хочу віддати шану нашим героям. Хмельничанка Вікторія Литвіцька, учасниця клубу «Велоклуб Поділля», каже, також прийшла вшанувати пам'ять Віталія Поліщука. З нами в нашому Велорусі був герой нашої Хмельницької області, Хмельниччини, наш Віталій Поліщук. Якби на честь нього ми сьогодні всі от тут, бо він наш соратник, він нас підтримував і дуже гарна людина. А взагалі за Україну, за нас, ми того варті, щоб ті герої, які сьогодні на передовій, вони бачили, заради чого гинуть люди, заради чого вони стоять за нашу Україну. На учаснику пробігу Володимирі Бойко футболка з портретом загиблого Сергія Мельника. То, що наші хлопці роблять там, це те, завдяки чому ми можемо нормально вночі спати, таки прокидатись і так їхати. І пам'ять тих пацанів, які там навіть загинули, це треба хоча б якось щось для них зробити. Батьки загиблого добровольця Дмитра Гереги теж прийшли на велопробіг. Кажуть, пишаються тим, що їхнього сина не забувають. Син 13 березня в Яворові попав під обстріл. Гордість, що син залишився в стороні, він 14 років його. Що сина не забувають? Ми горді тим і дякуємо йому, що він наскільки був мужній. Це перший благодійний велопробіг у Хмельницькому, розповідає начальник управління молоді та спорту міськради Сергій Ремес. Кошти збираються для того, щоб купити тепловізор для наших воїнів, які сьогодні знаходяться на сході і боронять Україну від російських загарбників. Я думаю, що ті кошти, які сьогодні вже акумульовані громадською організацією «Волонтери Поділля», і ці кошти, які зібрані, вони допоможуть виконати ту мету, яка поставлена, і купити 3 тепловізори для наших воїнів. За словами Сергія Ремеза, у велопробігу, в якому взяли участь більше 600 учасників, зібрали 21 тисячу гривень. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.